Національний банк також продовжує активну і послідовну роботу по виводу з ринків банків, які займаються операціями з готівкою в дуже великих обсягах, які, тобто з діяльністю, що пов'язана з відмиванням грошей. Це дуже важливо, тому що це не тільки відмивання грошей з метою уникнення сплати податків, але це ще перетік готівкової гривні на чорний ринок, який також створює тиск на валютний курс. Як ви, може, вже знаєте, сьогодні зранку вже було повідомлення про те, що було введено тимчасову адміністрацію фонду гарантування вкладів фізичних осіб ще у 3 банка, які професійно займалися такими операціями. Ми будемо цю роботу продовжувати. Це не просто позиція Національного банку, це політика на рівні країни, і ми разом з правоохоронними органами будемо активно проводити цю роботу. Ми сподіваємося, що ці заходи також дозволять нам стримати тиск на валютний курс, який ще все ж на сьогоднішній день ще має місце. Але ми бачимо вже також, що певна стабілізація, яку ми досягли на протязі останніх тижнів, трішечки спокоює настрій, і ми вважаємо, що на протязі ще декількох тижнів, може до кінця року, нам вдасться стабілізувати ситуацію на валютному ринку. У нас немає конкретної цифри, скільки банків буде в Україні. Якщо преса, журналісти, ваші колеги пишуть, що у нас є там мета вивести 50 банків, я вже неодноразово заявляв, що це абсолютно не так. Нема. Ми виводимо з ринку лише банки, які дійсно є неплатоспроможними і не несуть ніякої корисної економічної функції більше в фінансовій системі. Це повинно зрозуміти. І ви бачите, з тих банків, що ми виводимо, всі вони, або майже всі вони, це досить невеликі і несистемні банки, які не несуть великого системного ризика. Тому я запевняв всіх і запевняю, що наша робота по виведенню цих банків не приведе до системної кризи в банківській системі. Це перше. Системні банки, і це важливо розуміти, ми будемо підтримувати як Національний банк, разом з Міністерством фінансів в деяких випадках ми будемо працювати з акціонерами для того, щоб підтримувати такі банки. Зокрема, ви знаєте, що на сьогоднішній день є певна напруга в ситуації з VIB-банком, і я хочу скористатися цією можливістю, щоб вам сказати, і всім вам, журналістам, пресі, суспільству і вкладникам банку, що не треба хвилюватися, ми цей банк будемо підтримувати. Разом з акціонерами ми розробили майже програму капіталізації, яка буде достатньо для того, щоб банк був платоспроможним, і ми, як Національний банк, будемо підтримувати його ліквідністю. Тому не хвилюйтеся, все буде гаразд. Стосовно оптимальної чисельності, я вже сказав, немає оптимальної чисельності. Можна сказати, що дійсно для країни така, як Україна, більше 150 банків – це трішки забагато. Тому, але ми повинні зрозуміти, що не мета виводити їх всіх через фонд гарантування, тому що це створює певний тиск на бюджет і не є оптимальним процесом. Значно краще було б домовлятися з акціонерами про підтримку таких банків, докапіталізацію, щоб вони працювали. І це те, що ми робимо постійно. У випадках, коли це буде має економічне обґрунтування, ми будемо стимулювати питання, стимулювати процес злиття та поглинання банків, який є всесвітньою практикою для консолідації банківської системи. Ми також, як Центральний банк, будемо це підтримувати.